Китайський виробник смартфонів Huawei відзвітував про зростання продажів. За перше півріччя світові показники зросли на 39% до понад 48 мільйонів одиниць. Загальні доходи четвертого найбільшого виробника смартфонів збільшилися на третину. Бюджетний Huawei змагається проти дорогого Apple. Головне протистояння розгорнулося в Китаї. Huawei навіть прагне поділити більшу увагу дорожчим девайсам, аби завоювати прихильність шанувальників яблучних смартфонів. Доходи Apple в Китаї зростають і становлять чималу частину загальних фінансових результатів компанії. Тільки за останній квартал Apple продав по всьому світу 47,5 мільйонів iPhone. Це на понад третину більше, ніж минулого року.